Панове, привіт! Можливо, хтось із вас пам'ятає, що після того, як я зібрав фантастичну картку СБЧ Андрія Шевченка, захотів далі догравати у FIFA 23 Ultimate Team лише із легендарним складом. Тому я зібрав собі ось таку компанію. Зінедіна Зідана 99-го картку теж вирішив зібрати, вона мене спокусила, бо Роналдіньо думав, але не надумав. Забагато там все-таки було частинок СБЧ, ну і Роберто Карлос теж собі дозбирав. Справжні проблеми зараз в українських клубів у Єврокубках. Дніпро 1 із кваліфікації Ліги Чемпіонів вже докотилося до кваліфікації Ліги Конференцій. Довбика забрали, Кучера прогнали. Як будуть проходити, не знаю. Ще важче дивитися на парочку київського Динамо, в яких суперником буде Бешикташ. Якщо у вас є прогнози на ці або інші поєдинки кваліфікації Ліги Конференцій, Ліги Європи чи Ліги Чемпіонів, то до ваших послуг завжди Favbet. А для нових користувачів є дуже крутий бонус. До 10 тисяч гривень на перший депозит. Чекаємо матчів наших клубів, бажаємо їм успіхів і успіхів вашим прогнозам. Як ви бачите, в мене тут лише Ангель Ді Марія у версії Футтіс. Я чекатиму взагалі, щоб їй випустили ще якесь класне СБЧ з обкладинки з якоїсь FIFA, подейкою, що може бути Девід Бекхем навіть на позицію туди, то було би круто. А поки що буде Ді Марія. До речі, спочатку я не збирав СБЧ на 97-го Карлоса, а грав із версією Титана, тому що в падляк збирати кінець серпня, розумію. Розумієте, інша справа Зінедін Зідан, 99-й рейтинг, я його дуже поважав у свій час, в мене навіть була його футболка, взагалі вся форма з мадридського Реалу, з п'ятірочкою на спині, так? Ну і ще у воротах в мене був Алісон Беккер, який, думаю, вам теж випадав, хто збирав купу рулеток з паками 85+. Я собі просто поставив Алісона, бо люблю Ліверпуль, але з часом закинув Вандерсара. Ну і таке, як, власне, грала ця вся команда впродовж Food Champions, яка, можливо, стане останньою, тому що нагороди вже не мають змісту, бо в нас зараз крутилки 85+, X10 повторюється, і Food Champions можна грати чисто, щоб побавитися собі у футбольчик, не розраховувати там на те, щоб проходити всю дистанцію. Але цього разу ще пройшов, як воно, власне, було, зараз побачите в нарізці найцікавіших матчів, які мені трапилися. Це що за... О, дивися, Титан Зідан. Ой, курва. І це страшне. Я чекаю, курвисько, той пас. Чекаю. І читаю, і він не перехоплює. Він нічого не робить, Карлос. Зідан, там м'яч біля тебе зараз котився. Ти в курсі? Ну, ясно. Ой-ой-ой, Зідан. Це нереально, в цьому матчі, ну взагалі сьогодні, нереально грати агресивно в захисті. Щось Роналдіньо не увійшов в гру. Ні, ще Карлоса кимось замінити. Треба Тео ставити в запас, бо Карлос то ніяка просто картка. Перший пішов! Роналдо! Та боже, та швидше, бо яка там затримка, я в шоці. Просто в шоці. Та й затримки Роналдо не встигає. Суперник натискає трикутник і все, потім по атаці. Ну, Мбаппе вирішує, це дуже зараз важливо буде. Ну, Белінгем! Комон! Офсайду нема, 2-3! 2-3, м'яч в центр поля, камбек їде! Пішли вже панічні переступи в центрі поля, чоло в чоло. Якраз фланг Карлоса летить. Фланг Карлоса летить, друзі! Шева! Бачення! Андрій Шевченко м'яч не перелітає, ворота, чудове виконання, Шеви, 3-3! Який пас від Мбаппе, як зараз черпанув той бальон Андрій Миколайович, боже, я думав м'яч перелітає вже ворота. Дуже висока траєкторія. Давай фланг Карлоса давити. То слабке місце, кажу, бо в мене теж таки є. Мбаппе, до побачення! Дякую за участь, бляха, щасливо! Все, я кайфанув. О, курва, Карлос, грай, я вірю в тебе. Я тільки тепер не вірю в Карлоса в складі суперника. В моєму складі вірю, Робі. Грай. А дивіться, то слабке місце, я вам кажу. Головне вчасно оприділити слабке місце в складі суперника і туди тиснути. Відіграє 8 з 10 стабільно, каверстар. Ну дивись, зараз суперника який, бо я реально не звернув увагу.
Яка в нього версія? Чи теж Титан, як в мене, чи ні? І Марія, до побачення. Ну а в п'ятницю до нас повертаються топові чемпіонати. І конкретно англійська прем'єр-ліга, яку, до речі, транслюють на Setanta Sports. Власне, в п'ятницю зіграє Челсі Михайла Мудрика. В суботу – Борнмут за Барного. А в неділю – взагалі крутезний поєдинок – Ньюкасл прийматиме Ліверпуль. Кожнісінький матч англійської прем'єр-ліги можна глянути на Setanta Sports. Ну а мій промокод, який залишаю в описі під відео, принесе мінус 30% на місячну підписку. Хтось, напевно, досі дивиться піратський контент, не знати, якою мовою не знати, на якому сервісі. 70 гривень з моєю знижкою, та це ж копійки. Ну і там ще Бундесліга з Гаррі Кейном, Баварія. Ще деякі матчі української прем'єр-ліги, NHL і NBA як додаток і теніс і Формула 1, Setanta Sports. Спробуйте, відмовлятись після того навряд чи захочеться. Приємного перегляду. Люля 94-й усміхається мені тут. Який пас зараз був від Шеві, і ось він Зінедін Зідан в 4-4-2, вже опорна зона вище, і вже він частіше буде заходити вперед, одразу. Він просто глибоко захований був, бо ми грали сейвову. О, боже мій, без офсайду зараз він втікає. Але мій інтелект, бляха, і підкат мене рятує. Вау. Але як зараз там сталося до нього з відскоком, то страшне. Неста. Прекрасно, хлопці. Прекрасно! Но! Але Сар зараз тупо зіграв у нього. Є. Я знав, що він вийде. Я просто готовий був завчасно до того. І добити, добити. Кларенс. На. Ого, який мертвий сейф. Добре. Прикол. Переключення правим стіком. Зараз як переступи спрацьовує, бо затримка просто година. 4-3. Боже мій. Роналдіньо, до побачення. Бу! Бу! No! Куро, fuck off, Ван дер Сар! Як можна було не забити зараз знову Роналдіньо? Ой, гарно. Шевченко, 5-3. Ух, як розіграли на 45+. Неста. Угу. Зізу щось зіграв, виявляється. І це кінець буде. І це кінець буде. І Шевченко. Гейм, сет, матч. 6-3. Чех і Кріштіану Роналду, ясно. Р9, як там? Як там, питаю? До побачення. На! Добре, Мальдіні. Чеха лови. Та ну що це просто взагалі таке? Куди зараз Сар понісся? Куди його понесло? Скажи, куди? Куди? Ой, бляха, я згадав, з ким я граю. Я думаю, що щось знайоме. Мірза Яхіч. Колишній про, зараз контент-креатор. Базується в Німеччині, родом з Боснії начебто. Колись дуже сильний гравець. Never give up. В нього нікнейм. Власне, та абревіатура захована зараз на табло. Боже, Сар взагалі в цьому матчі загубився. Що в нього з анімаціями, я не розумію. Прекрасно, Кларен Зейдор, дуже гарно. Ей! Та що це взагалі робиться? Добре.
Ну як, Зізу? Шева. Бляха, ще й червоний таймер. Ну, Шева, роби. Та як офсайд? Добре. Постійний пресинг, ховайтеся. Constant pressure. Роналдо, Боже, який кривий пас, я просто в шоці з цієї гри інколи. Оце найс! Оце фініш! Чеха знищили в цьому матчі. Браво Мальдіні і браво Неста. Я би подарував той матч ком'юніті, але мені здається, ком'юніті хоче насолодитися 20-тим матчем по повній ще. А? Граємо по тій схемі, яку придумали одного разу по ходу. Якщо суперник програє і терпить до кінця, я йому в кінці дарую перемогу. Покемони. Ну-ну. Футтісів знов 8. Сім. Ну, добре. Дальня. Дальня. Уф. Бляха. Виконай. Бу. Зізо. Зізо. Зінедін. Зідан. Шева 2-0. Люкс. Ну і Шеву коцнули, і контратака зірвалась. Ну, реф, ну суди щось. Погано, дуже погано. Дуже-дуже погано. Хижу, я б сказав. 1-2. Ну, але кут був гострий, насправді. Кут був гострий. Ой, Карлос. Молодець. Ну, до речі, з обкладинки Карлос непогано закриває свій фланг. Ну, краще все-таки, ніж Титан. Шева, певна річ, заб'є, я думав, але не забив Шева, забив Ді Марії, я в шоці, облак, що за сейв? Покемони не дограли до кінця, не моя в цім вина. 5 голів і 2 асисти у 22 матчах, чесно кажучи, від Зідана я чекав трохи більше. Мені все одно душу гріє те, що це Зінедін Зідан, це 99-й рейтинг, це фото з легендарного фіналу проти Італії, де він головою буцнув Матераці. Все круто, атмосферно, але грає він так, що міг би грати краще. Принаймні на позиції центрального півзахисника, де бігає бокс-ту-бокс, можливо, як цап десь там під нападником чи під нападниками, якщо якась вузька схема 1-2-1-2 там умовна. Можливо, там він зможе розкритися і грати веселіше, але з його габаритами він не буде дуже спритний, хіба йому мотор вже накидувати, не знаю. Ну, але грати можна. Як не крути, на 20-0 ці хлопці відіграли, тоді як суперники, як ви могли помітити, зазвичай накидували свої команди все далі. Чеха, купу рожевих карточок, просто максимальні стати і ніякого смаку, ніякої ідеї в тому складі. В мене ж, як ви бачите, просто команда, яка... Ну, задовольняє естетично, та ще й зіграти могли. Ну і на сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе.